З 1 вересня 4 школи області стануть учасниками експерименту по впровадженню нового держстандарту початкової освіти «Нова українська школа». Це Чернігівська 25-та школа, Прилуцька 7-та, 10-та Ніжинська і 2-га Рібкинська. По 2 пілотних класи у кожній школі, по 30 учнів у кожному класі. Класи першачками вже укомплектовані. Вчителі на літніх канікулах підготовку пройшли. Перед тим, як стартувати цим на 4 школах, передували величезна робота в літній період. Ми в кожному регіоні були відібрані тренери, відповідні педагогічні працівники. Вони проходили навчання і за сприяння Міністерства освіти і науки України, і в Ірпіні. І проводили ми тренінги для пілотних шкіл у нас на базі нашого інституту післядипломної педагогічної освіти. Цей рік ми пілотуємо перший рік навчання, оскільки тут треба створити нове освітнє середовище. Це зовсім інша картина світу, не традиційна постановка партії у три ряди, а це зовсім по-іншому. Це будуть організовані центри навчання, наприклад, мовно-літературний, математичний, мистецький. У 25-й школі Чернігова на цей навчальний рік набрали в перші класи 162 учні. Два класи пілотні, решта – звичайні. Підготовка до нового навчального року на завершальній стадії. Вже меблі майже готові, тобто діти будуть мати, всі діти двох пілотних класів будуть мати сучасні одномісні парти, зміниться освітнє середовище належним чином, дві інтерактивні дошки, які будуть надані нашій школі, вірніше вони вже стоять, які треба підключити, будемо розміщати в цих пілотних класах. Ми будемо в класи оснащувати швидкісним інтернетом, і вони в нас майже вже облаштовані, тому планується дуже швидка подача чогось нового прямо в класі. В класах будуть стояти багатофункціональні пристрої, можна буде копіювати матеріали і роздавати діткам. Особливість навчання у пілотних класах – інтеграційний і компетентнісний підхід. Ігри, навчання у русі, навчання на свіжому повітрі. Компетентнісний підхід до дитини, виявлення знань і бажань, особливо для навчання, і для того, щоб ті знання дитина змогла застосовувати в реальному житті. Перший, другий клас дитина буде навчатися без домашніх завдань, без будь-якого психологічного тиску на дитину. Не тільки за партами дитина буде десь на подвір'ї, на майданчиках, у лісопарках, де тільки можна. Цікавим буде те, що будуть ранкові зустрічі, тобто діти вранці будуть приходити розміщуватись десь там на килимочку чи на маленьких стільчиках. І вчителька буде з ними говорити про те, як пройшов сьогодні ранок. Буде націлювати їх на те, що вони будуть вивчати сьогодні або упродовж тижня. У першачків будуть тематичні дні та тематичні тижні, коли одна і та ж тема буде вивчатися комплексно на різних предметах, аби у першокласників формувалась цілісна картина світу. Якщо, наприклад, діти вивчають тему первоцвіти, це буде ще, ну, все буде вже навесні, так? То упродовж дня вони вивчають цю тему. На читанні вони читають текст первоцвіти. На малюванні, на образотворчому мистецтві, вони малюють первоцвіти. На письмі вони пишуть слова, які пов'язані з первоцвітом. Учителям-першопрохідцям органи влади обіцяють підтримку, в тому числі і матеріальне стимулювання. За цим стандартом усі українські першокласники мають розпочати навчання з 1 вересня 2018 року. За цей навчальний рік підготовку мають пройти 5 тисяч вчителів, які у наступному навчальному році візьмуть перші класи.